хотіли ці продукти. Перший продукт, який ми вивели на ринок, це продукт Девотор. В основному він призначений для екстенсивної технології, для жарких і екстремальних умов. Продукт унікальний чим? Жару розвивається навіть порівняно, ви знаєте, агресор, да, скільки я розповідав, що він росте і в землі там між асфальтом і так далі, ви його побачите, але навіть при цій жарі, при цих умовах Девотор все рівно виглядає краще, через те, що він більш потужна рослина. Якщо по формі, знову ж, через те, що у нас основна лінійка середніх кізнів і середніх гібридів – це плоскі капусти, люди, це не означає, що вони смачніші, да? Але люди говорять, ми хочемо таке, але трошки кругліше, щоб воно було чимось відрізнялося від того самого нашого агресора, адаптера і так далі. Є в нашому портфелі продукт, який 6 кг. Підкормили, розігнали і те 6 кілограмів своєї дачі ви можете його використовувати на переробку. При об'ємі біля 3,5 кілограм зберігається біля 5-6 місяців. Знову ж на екстенсивну технологію це прекрасно. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.